8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найголовніше. 7 порушень тиші зафіксовано з боку російських найманців минулої доби. Ворог атакував позиції ООС із заборонених мінськими домовленостями мінометів. 5-й день поспіль. Зі 120-мм калібру російські найманці ведуть вогонь у районі селища Оріхове. Військовослужбовці ООС адекватно відповідають на ворожі провокації. В Україну доправили тест-системи для виявлення коронавірусу. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Систем вистачить для 30 перевірок. Водночас у відомстві зазначили, що за потреби Україні передадуть у кілька разів більше таких тестів. Також у МЗС запевнили, що за кілька днів з провінції Хубей вивезуть ще 54 українці. Днями посольство отримало згоду від китайської влади на їхню евакуацію чартерним рейсом з міста Ухань. Японську армію залучать до надання допомоги пасажирам круїзного судна, що стоїть на карантині поруч із портом Йокогама. За останніми даними, на його борту вже 20 інфікованих. Війська доправлятимуть провізію і товари першої необхідності. На лайнері зараз близько 3700 людей із понад 50 країн. Серед пасажирів і 25 українців. На тепер відомо, що серед перших недужих наших земляків немає. Стверджуємо, що із 71 особи, яка пройшла тест на коронавірус, результати у 10 виявилися позитивними. Цих людей ми заберемо з лайнера та госпіталізуємо. З них 4 громадяни Японії, 2 канадців, 2 американців та 1 житель Нової Зеландії та Тайваню. Наш пріоритет – запобігти поширенню хвороби на судні та допомогти інфікованим. Холодна вода для споживачів здорожчає. Рішення про підвищення ціни вже схвалила Комісія з регулювання енергетики та компослуг. Підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відбудеться практично в усіх областях. Залежно від регіону, вартість зросте на 15-20%. Підприємства, що надають послугу, здорожчання пояснюють підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. 600 населених пунктів у 13 областях України знеструмлені через негоду. Про це повідомили в ДСНС. Найбільше постраждали Одеська, Дніпропетровська та Херсонська області. Рятувальники попереджають, тимчасово обмежений рух великовагових транспортних засобів на автодорозі Одеса-Рені. Нарешті рух автомобільного транспорту забезпечено. За прогнозами синоптиків, сьогодні на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледиться і сильний вітер. У центральних та східних областях оголосили штормове попередження. Безхатькам взялися допомагати волонтери у Чернівцях. Разом із підопічними кризового центру матері та дитини вони готують гарячі обіди і роздають тим, кому нема де жити. Харчі закуповують за гроші благодійників. Продовжить тему Ольга Паламарюк. Від самісінького ранку підопічні кризового центру матері та дитини готують обід. У нас ось вже є стушена печінка куряча з цибулею і морквою. Зараз готується ще гречнева каша. За кухаря сьогодні Ксенія. Вона мешкає в центрі з двома синами. Діти в 9-й вкладаються спадки. Ми спускаємося всі на кухню і починаємо приготування. Те, що, скажімо, може бути заздалегідь приготовано. Воно готується з вечора. Жінки готують обід не лише собі та своїм дітям, а й безхатькам. Курячий бульйон, гречана та ячмінна каша, тушкована печінка і капуста – всього 150 порцій. Планують нагодувати тих, хто не в змозі сам придбати харчі. Багатодітній матері Олені така ситуація знайома. До того, як потрапити сюди, жінка жила на вокзалі. Якщо б я на безхатьки в місті була, то б я теж звернулася до таких людей, які це роблять. Я б теж діткам своїм взяла поїсти. Готову їжу фасують і везуть на Соборну площу міста. Тут на гарячий обід уже чекають чимало людей. Будь ласка, бери собі хлібчик, дитині. Кожного пригощають порцією бульйону, хлібом та гарніром. Дітей ще й солоденьким. Не відмовляють і тим, хто просто проходив повз і попросив зігрітися. Ми тут перший раз прийшли додому з бабусею. Та й без нічого, добре, що хоч мішочок мали біля себе. І так от зараз зігріється трошки, та й додому.
Як вам бульйон? Смачний. Харчі та солодощі закуплені коштом благодійників. Роздавати їжу допомагають студенти. Оскільки зараз зима, на вулиці така погода, то це саме вирішили, що це будуть безхатки. Ті, які ночують на вулицях, ночують на вокзалах. Подібні благодійні акції у Чернівцях планують проводити щосереди до кінця березня. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися і подбати про тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Сенат США повністю виправдав президента Дональда Трампа у справі про імпічмент. Главу Білого Дому звинувачували за двома статтями – зловживання владою та перешкоджання роботи Конгресу США. За обома пунктами більшість проголосувала проти. За процедурою, щоб відправити президента США у відставку, необхідна підтримка щонайменше двох третин складу Сенату. Офіційно прокоментувати невдалий імпічмент Трамп пообіцяв сьогодні опівдні, але у своїй манері у Твіттері вже виклав жартівливе відео. На ньому він спрогнозував, що братиме участь у президентських виборах та перемагатиме вічно. Щонайменше троє людей загинули, ще 179 травмувалися через аварію літака в аеропорту Стамбула. Боїнг 737 турецького лоукостера Pegasus Airlines прилетів з Ізміра. Під час заходу на посадку впав на злітну смугу з 40-метрової висоти. Після цього розколовся на три частини і зайнявся. На борту було 183 людини. За попередніми даними, жорстку посадку літака спричинили сильний вітер і дощ. В українському консульстві в Стамбулі повідомили, українців серед пасажирів лайнера не було. Звинувачення у цензурі та шквал критики. Британський прем'єр Борис Джонсон знову в центрі уваги. Усе через те, що його помічник не допустив на брифінг кількох журналістів опозиційних видань. Як виправдовується команда прем'єра, розповість Світлана Чернецька. Інцидент на Даунінг-стрит 10 стався кілька днів тому. До резиденції прем'єра з'їхалися журналісти найбільших британських видань. Їх розділили на дві групи. Одну запросили на урядовий брифінг, іншу попросили покинути будівлю. Серед них опинилися представники «Індепендент», «Хафінгтон-Пост» і «Міра». Усі ці видання лівого спрямування та критично налаштовані до прем'єра. Обурилися не лише репортери, яких вигнали, але й ті, кого допустили на зустріч. На знак солідарності із колегами брифінг бойкотували усі журналісти. Скандал дійшов до парламенту. Це був чорний день для свободи преси, бо нічого не зможе виправдати цей жест, достойний Дональда Трампа. Далі прем'єр почне говорити про фейкові новини та ігнорувати окремі видання. Ой, чекайте, він вже почав. Ми знаємо, що цей прем'єр-міністр не любить, коли перевіряють його дії і активно ховаються від преси. В уряді усі звинувачення відкидають. Мовляв, доступ нікому не забороняли. Просто окремих журналістів, які спеціалізуються на Брекзиті, запросили на особливий додатковий брифінг першого помічника прем'єра. Цей уряд відданий принципам свободи преси та відкритий для ЗМІ. І прем'єр неодноразово це доводив. Врешті прем'єр виступив з промовою і відповів на запитання журналістів. Позиція уряду не лише насмішила, але й насторожила депутатів, адже це уже не перший вияв цензури. Спочатку прем'єр заборонив міністрам давати інтерв'ю програмам із допитливими та жорсткими журналістами. Також урядовцям не дозволяється зустрічатися з репортерами у неформальній обстановці. І якщо на це ще заплющували очі, то недопуск репортерів на брифінг викликав критику і Національної спілки журналістів, і спільноти редакторів. А депутати закликали уряд провести розслідування інциденту. Мовляв, під загрозою опинилася свобода слова Україні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». А у Голлівуді завершують приготування до церемонії вручення премії «Оскар». Щоб встигнути покласти 300-метрову червону доріжку біля місцевого кінотеатру «Долбі», робота кипить і вдень, і вночі. Організатори кінозаходу запевняють, усе триває за планом. Головна подія у галузі кіномистецтва вперше в історії відбудеться на початку лютого вже цієї неділі. І це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».